У Хмельницькому спостерігачка-пенсіонерка намагалася проголосувати за онука, який нині на заробітках у Португалії. Інцидент стався через 20 хвилин після відкриття дільниці, що на вулиці Панаса Мирного, 5. Жінку вчасно помітили колеги-спостерігачі і викликали міліцію. Жінка пояснює, що вона хотіла віддати свій голос і голос свого онука, аби він не пропав, за одну із політичних сил. Тобто вона отримала 6 бюлетнів, тобто по одному примірнику одного, по одному примірнику другого. Відмітки поставлені, всі підписи є. За себе вона поставила підпис, за онука підпис поставила. Поставила однакові відмітки в бюлетнях, що в своєму, що в його. Вже намагалася кинути ці бюлетні в урну, але член виборчої комісії це помітив і спинив її на цьому, якраз на цьому моменті, коли бюлетні ще не впали в урну. Правоохоронцям відомо, хто саме з членів комісії видав пенсіонерці одразу 2 пакети бюлетенів. Однак мотиви поки що з'ясовують. Голова ДВК тільки знизує плечима. Невідомо, ще розбирається, вже коли закінчиться справа, тоді ми вже можемо сказати остаточно. Обидві порушниці нині тимчасово відсторонені від виборчого процесу і дають пояснення. Голосування на даній дільниці триває у звичному режимі.